Веселі картини, ну, незвичайні. Я зразу зрозуміла, що людина вкладала глибокий зміст у картини, не просто вона намалювала їх там пташечки, рибки. Кольорові емоції переповнювали всіх, хто завітав на виставку Ірини Третяк. Кілька десятків робіт екстравагантна українська художниця присвятила саме Закарпаттю. Мені хотілося дуже присвятити цю виставку дітям. Даже не могу объяснить, почему. Это был такой мой позыв, это было мое искреннее желание. Эти картины я впервые, так как идея выставки этой родилась у меня в Ужгороде, и я посчитала правильным ее представить сначала ужгородцам. Так что кроме ужгородцев из Закарпаття пока никто их не видел. Хол обласної адміністрації поринув у кольори. На картинах майстриня зобразила тварин. Найяскравіші барви художниця використала у звичній для неї техніці об'ємного живопису маслом. Поціновувачі мистецтва кажуть, це картини, які не тільки хочеться бачити, а й відчути на дотик. Я подивилася до того, як тут з'явилося багато людей, і, чесно кажучи, навіть не змогла визначити, яка мені найбільше подобається. Бо дуже красиво, дуже неординарно, як для адміністративної споруди. Тут багато проходить мистецьких заходів, але цей, скажімо, найпозитивніший, я б сказала так. Цікаво послухати тепер про історію створення картини, бо мені цікаво, що надихає на такі кольори. В останнє час мене вдохновляє любов. Любов до життя, любов до дітей, любов... ко всему, к ближним, да, потому что любовь – это то чувство, которое заканчивает войну, да, это то, когда то чувство, благодаря чему рождаются дети. Любовь, дети, мені очень это хотілося, щоб це було іменно так. На Закарпаття привезла не тільки ще небачену арт-експозицію, а й подарунок – картину «Сакури». Думаю, вона буде в холі і прикрасить хол обласної державної адміністрації. Ви згодні, пан Михайло? Пише пані Ірина з раннього дитинства, з 3 років. Щодо технології каже, об'ємна техніка непроста, тож на створення однієї картини потрібно доволі багато часу і фарби. В колекції робіт художниці є картини, які важать понад 10 кілограм.